вина, коли навкруги нещасне серця. Навіщо вогонь, якщо він нас вже не зігріє? Відвертість, енергія, драйв, чуттєвість – це все про київський гурт «Біла вежа». Його учасники впевнено тримають статус чи не найромантичніших рокерів. Впізнаваний шарм «Білій вежі» створює глибока лірика їхніх пісень. За час свого існування гурт випустив 3 альбоми та відзняв 7 відеокліпів. У новій композиції «Давай» вокал фронтмена Макса Іващенка зазвучав абсолютно по-новому. Кохання приходить до мене під фарбами осені, і бачу я вересневий дощ у твоїх очах. Опале листя, ти ходиш по ньому ногами босими, і вітер волосся вкладає у твоїх плечах. Даємо настрій, енергетику, даємо щирість, даруємо нашу музику. Це все те, що ми хотіли сказати, і те, що ми робимо, те, що ми любимо. Та, навалюємо рок. Пісня «Давай» особлива, особливо для тебе, Максиме, правда? Так, це моя перша така авторська робота, скажімо, в текстовому плані, тому що сидіти, склавши руки і нічого не писати, це якось стало не по мені. Вирішив написати пісню. А хлопці допомогли з музичкою, тому що, як кажуть, має трошки не ті руки, щоб грати. Не грає, але навчається. Максим уже опановує гітару і фортепіанну грамоту. А щодо тексту пісні «Давай», говорить, що написав його натхненно і дуже швидко. Творилося дуже швидко, але ми її випускали просто півроку. Ми були на 3 студіях і ми щоразу не були задоволені результатом. Тому лише після 3-ї спроби ми нарешті записали так, як хотіли її почути. Тому що там на перших 2 студіях в нас є варіанти, які ніколи не побачили світ, не все влаштовувало. Тому лише з 3-ї спроби, тому ми дещо затягнули, але пісня побачила світ. Жень, а по тексті все влаштовувало? Макс там класно все розписав? Чи ви його там коротили безбожно? Ні. Женя мені допомагав приспів написати. Він трошки в іншому варіанті був, але він виявився. Я просто так пишу, що у мене строчки дуже, дуже довгі, і воно якось під приспів трохи не лягало, тому я скористався допомогою Жені, і він мені каже, так, отут виріжемо, тут склеїмо. Досвідчений редактор. Так, із легкої руки бас-гітариста Євгена Скоценка пісня «Оповідь» трансформувалася у пісню «Звернення». Слова цієї пісні вони таким чином придумали, щоб їх можна було сказати і своїй коханій людині, своїй другій половинці. От ми саме так хотіли це зробити, і так воно іначе вдалося. Режисер відеокліпу на пісню «Давай» Олена Гудкова історію кохання візуалізувала сюжетом китайської легенди про невидиму нитку долі. Нею зв'язані ті, кому судилося бути разом. Ця нитка могла розв'язуватися або заплутуватися, але ніколи не розривалася. Чорно-білу відеороботу огортає яскраво-червоний акцент символічної стрічки. А взагалі він не тільки чорно-білий. Там, якщо там уважному глядачу, можливо, там треба було ще подивитися, і там синеньким ще небо є. А дівчина скрізь одна, образи різні, але такий якийсь погляд один. А це вже, я ж кажу, це треба бути уважним глядачем, щоб помітити, що все-таки це одна дівчина. Хоча, коли кажеш там знайомим чи ті, хто там дивилися цей кліп і кажуть, що типу, о, класно, ви відзняли. І коли кажеш, що це одна дівчина, ой, треба ще передивитися, щось я не помітив. Ну, настільки гарно спрацював гример, дякую Маргарита, що вона так різні образи підбирала, що воно виглядає, наче це там 5 чи 6 різних дівчат. Це для уважних глядачів. Щоб вони, в тому є сенс пісні, що ліричний герой, він всюди, йому видніється кохана дівчина. У всіх різних жінках він бачить лише свою половинку. І нарешті він її знаходить, і стрічка їх пов'язує. І це, як то кажуть, неминуче. Тому червона стрічка, яка там, де ви не були, вона в якийсь момент вас зблизить, і ви будете разом, як судилося. Максим зізнається, що все це народилося від великого кохання під фарбами осені.
А от чи вільне його серце – приховав. Ці секрети не можна розкривати. Ну, ви ж розумієте, музика – так, таємне життя. Макса дуже широке і велике серце. На всіх вистачить. Там стільки кохання. Там у мене серце просто от під шкірою зразу серце так повністю. Я один увесь велике серце, пульсую постійно. Ми ж сама романтика, ви подивіться на нас. Із наповненими любов'ю серцями хлопці із Білої вежі уже працюють над четвертою платівкою. Ідеї кожного учасника, як пазли, складаються у єдину картину. Навіть в турі це зараз ми просто їдемо, наприклад, в автобусі, і у нас маленька гітарка така. Пишемо нові пісні. Да, все на ходу це робиться. І кожен якусь вносить там пословечко, збираємо. Ми ж сім'я, ми рок-гурт і працюємо разом завжди. Ми привезли трошки нового матеріалу, хочемо опробувати нові пісні на полтавській публіці, побачити, як вони сприймуть це, і вирішити, які пісні вже війдуть в четверту платівку. Тому я думаю, що на початку вже, якщо все складеться, якщо зорі стануть в ряд, то на початку наступного року буде вже четверта платівочка. Тож, хлопці, дівчата, очікуйте, Біла вежа скоро вдарить. Четвертий альбом, я думаю, він буде трішки спокійним, більш різноманітним з точки зору саунду та самих пісень, що будуть в ньому представлені. Полтавчани, ми вас дуже любимо, ми завжди раді бути в вашому місці, раді дарувати свою музику. Будьте вільні, щасливі, слухайте те, що вам до вподоби. Так, приходьте на наші концерти, даруйте нам свою енергію, посміхайтеся частіше і най у вас все буде добре. До Полтави романтично-рокова Біла вежа повернеться уже по весні. Сдавайся, йди, навіть сил нема.